На екваторі курортного сезону купатися у морі таки дозволили. Морська вода відповідає нормі на більшості одеських пляжів. Усе, що утриматися від купання, експерти рекомендують в Аркадії і на 16-й станції Великого фонтану, а також у районі курортів Центральний, Сонячний та Лиманський Білгород-Дністровського району. У нормі, зазначають у лабораторному центрі МОЗ, і питна вода в Одесі. У відомстві наголосили, що інформація про перевищення норм жорсткості, солоності, важких металів, домішок та інших шкідливих речовин, яку надали у вівторок, помилкова. В середу повторно дослідили воду і жодних відхилень у ній не знайшли. Водночас пити з-під крану не рекомендують у Савранні і Вилковому. Санітарно-хімічні показники водопровідної води порушені також в Арцизі, Болграді, Кодимі, Татарбунарах, Сираті та селі Знам'янка Іванівського району.